Шрила Прабхупада Сарасвати Чаран в своей Радараса Судханитхи. 121-я молитва. Он мови до своего умыслу. Он мови о умыслу. Завше медитуй на духовне свідчення Радарані. Руп тен баджан. Шріпад виді як Радарані світище. Їй корона світище в коло теж. Сводка бжми ей пас і такі дзвонечки на стопах. О, умис. Руп баджан свіценню Радарані. Яке то є свіцення? То є з Брахмаджьоті? Ні. Радарані то буства Махабхава раса. Ей корона так все світить, же всичко в коло стається освічено. Всі 10 сторон свята освічені їй короном. Корона? Такі. Їй бранзолетки, дзвонечки на стопах. Свечимся, як вона сама. Ціле її тіло оздоблено. Її бедра оздоблені пасом. А на стопах дзвонечки. І вони дуже солодко бжмемо. Дзвонимо. О, умисм. Прошу, медитуй на свіценні імення Шриматі Радарані. Чудовна пінкність Радарані, її оздоби. Шріпад видів в спурті. Спурті – то такі відзення. Всі прагнення, які приходимо до нашого умислу, не сом пенькне. Але опис наших очарів мусимо ість слади наших очарів, слухати, що вони мовлять, і медитувати на те, що вони мовлять. То ми мусимо робити. Без того, щоб йти в їх сліди, наша медитація попросту буде така, собі тільки виображати будемо, що робимо якусь медитацію, якщо не будемо йти в сліди очарів. Що то є катха? Замкнуті на грех. Чи що це? Оповідати то, що мовлять наші ачар'йові. Без того наше слово які йдуть від нашого умислу, вони не сом пінкне. Пінкне тільки то, що пишуть наші ачар'йові. То, на що вони медитують.
та катха, она подобна пенькному поцелунку. Поцелунок? Поцелунок? Як ти сьогодні? Так? Яти шара бхару чоніє жаль. Бангла бхашай ніклен на кено. Шипат написал то на санскрите. Для чего он не написал то на бенгалии, чтобы то было распространялось по целой Индии? Его язык из бенгалии, але он написал то на языку, в языку девов, в санскрите. Он сделал то, чтобы то не было изменено, и чтобы то распространилось на целый свят, чтобы никто не мог то изменить и додать там своем сиддханте, чи якісь поправки. А, то Рупа Госвами написал якісь на санскрите. Рупа Госвами писал, чтобы его, что он писал, не можно было изменить. Рагунат Дас Госвами Пад написал Вилапа Кусуманджали, Сидха Бабови писали, Горгавинда Лиламрита Гутика, и еще дуже грантов было, которые можем все бактови можем то студиовать. Бактови можем достать ситхи, если будем ищь следы очарьев, если не будем студиовать их грантхи и не будем мувить о них, то втеды, как мы можем поведеть, что есть мы их бактами? Когда будем оповедать то, что они мувили, будем медитовать на то и примем их настрой, будем студивать их ксёншки, втеды могли поведеть, что мы належим до них. И втеды нам очень легко будет достать ласки Радарани. И в натуральный способ будем мы чули, что если мы кинкари Радарани, то есть моц святых письм очарьев. Шрипад Терас настрою садака, и он достал спурти. Это такие видения духовного свята. Завше Терас Шрипада види пенькнуть Радарани. Як он то описує? В каждом версеті Шрипад в тим версеті Шрипад достав спурці тважі Радарані в лілі. А зараз є ще одна ліла. І тут великий оцеан ліли. Вриндаван то великий оцеан лил. Лила то значит гра. То может быть в день, в ночи. В каждом часе то может быть лила. Когда такая лила отбирается в сердце садака, как народ там даст такур муви,
Я медитую на лілі Раде Крішни в часі, бачусь на час. І то саме робив Сідха Баба. Але які десадика... Коли десадика осінга ступінь раці, втеди он впевні входить в ліле і не може контролювати, який образик появився в їм серцю. Втеди према бенді на ступені преми ліли приходимо самі. І Шріпада віді, що в ноці в небі певний сінжець. সহসা শ্যাম সুন্দরীর মোহন বংশী বেজে উঠেছে বাসিত সর্বদাই বাজছে শ্যামা সুন্দর মোহন зачав грати на флейті тут флейт завжди гра тут всюди можна слухати флейт ми прийшли тут теж послухали ми флейт এই যে গুরুদেব আমাদিগকে কামগায়ত্রী কামবীজ দিয়েছেন কামগায়ত্রী কামবীজ ktorom dostali sme od Gurudeva to slova tego fletu i v Raja Sundari one prišli do Shyama Sundari flet gra i spieva Завше співа на ім'я Радарані. Рада, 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 флет завше та гра. Флет Кришни, Рада, Рада, Рада. Але для чого інні гопі тут теж прийшли, як почули флет? Якщо флет гра ім'я Радарані, то Радарані мусить прийти сама, але ні, прийшли всі гопі. Всі приходять на дзвінк флети, флета. Дзвінк флета як сводке запрошення, як госсакі, яка запрошує всіх. Бхакти джао шампо, лілайна шампо. То, що неможливе по татві, стається можливим в лілі. Не мусимо мислити тільки о татві. По своїх цехах ліла вижує, ніж татва. Ми мусимо ведіть татви. А лілом мусимо все тішити. Ліла розпрощення Ананди. Кришна є Атмарамом, Атмакама. Як можливо радувати Кришну, якщо він не має прагнень? Але тут і працює Ачінця Шакті. Для того, আনন্দিনী শক্তি গণের সঙ্গে তার খেলা বাইরের কারো সঙ্গে খেলেন না Кришна гра зі своїм Анандіні Шакті. Он не гра ні з ким іншим. В
тексті Кришна гра тільки гра з Ананда Шакті. Та гра дуже пінкна. То його вічні колежанки. Ваші жанці амонтрон. То Романіко. На свято треба всіх запрошати. І флет зараз всіх запроша. Дай то Романіконер Дівчини ідом на свято, як тільки як уберем нове убрання і оздобим себе. Але як Радарані слухає флет, вона хоче одразу йти до Кришни. Вона запам'ятає о тим, можна до нього йти чи ні. Он во мені за допомогою флету. Так, Кришна гра на флеті, але хто повідає, що он во тебе? Ні, я слышу своє ім'я. Але як ти підеш до нього вночі? Ти мусиш залишитися вдома. Радарані мові, але я хочу побачити усміх на його тварі. Якщо дзвінк флета на тилі пінкна, тільки вообразь на ілі сводки тен, хто грає на тим флеті. Я хочу убрати на нього гірлянди з квятів. Гірлянди? Ти йдеш там, щоб убрати на нього гірлянди? І то все? Ні, я хочу немного з ним порозмовляти. Тільки трохи. Хтось во мені з помочцом дзвінку флета. І так Сакі Радарані зрозуміли, що вона так чи наче хоче путь до Кришни. І для того вони здецидувалися убрати йом і оздобити. І Радарані натуральне є пінкна. Чи вона потребує якийсь оздоб? Радарані має натуральну пінкність. І вона сама тією натуральною пінкністю може Чима Сундура так притягнути. Сама її форма матилі сладкості. По це є ще якісь оздоби. Але вона йде на свято, для того вона хоче бути убрана і оздобена. Сакі почали служити їй. Но Радарані мові. Але Радарані мові, ви так все робите по волі, сама себе убере. Але це вона убеже? Оздоби, і як вона себе убира? Оздоби ринг, вона убира на стопи, а пас убира на шиї, вона шалеє від преми і все себе убира не на те місце. І Сакі мовим, о, як ти себе оздобила? Оздоби з стоп убрала на ренці. І Сакі починає їй допомагати. Сакі зробили чудовний тілок на вемп, на стопи алта, з квятів гірлянда на шиї, на голови корони. І мовим, зобач, як ти виглядаєш, чи тобі подобається?
Так они убрали Радарани. Пенькно. Пенькно. Саки принесли Радарани. Люстру с клинотами, чтобы она могла забачить себе. И Радарани помышляла. Говинда шалее, как видим мне без жадных оздуб. А что будет сейчас, как он мне сейчас забачит? Так Радарани мысли. Он мусит обовязково то забачить. Для чего Радарани себе так оздобила? Чтобы показать то Говинде, чтобы он ошалял. Кришна Кришна притянула целый свят, але Радарани притянула Кришны. Она королева целого свята. Девчины оздобляем себе. Чтобы их коханный их забачил. А если коханный их не забачил, то нема сенсу оздобляться. Без сенсу, если коханый не забачит оздобяння, как все девчины оздобяемся. И так Шри Радха погрузила все оцеан премы. Она хочет, чтобы Кришна шалял от ее пикности. И она пошла до Шри Кришны. Подобные жецы в окружении своих саки. Саки окружали ей. Ей гопи, то яко... Яко... Фали премарасы. Они завше около ней. Они идут во Вриндаван, чи на Радакунды, чи на Говардан, чи в Нандапур. Они все делаем с ней разом. Что им еще делать? Кришна он есть ксёнжем. И что еще им робить? Они все мają. Вриндаванешвари иди на сводке свято. Натура, природа Вриндавана стала еще пенькнейше, чтобы радовать Радарани. Ямуна, яка пенькна. Ксенжиц светит на целый Вриндаван. Шенди, квятном квяты, отварлися квяты, распустились. Бог Ксенжиц светит на них. Сейчас мовите о том, как пенькна есть ночь. Ямунар буке камал кумуд каллар жалжа кушумир бикаш. На Ямуне отварлися лотосы. Тиле квятов. И от тих квятов небески води Ямуни видаємся білими. И свечение Ксенжица гра на Ямуне. Ямуна
Видається же Ямуна, то молода дівчина в небеським сарі танче. Всюди слышен дзвінк флету Кришни, он гра раги і рагіні. Лоліта Вишада ган коре, бакігуло ган коре, баташі. Ви Вріндаван сама Радарані співа, Лоліта Вишака, так і всі співаємо. Раги і рагіні окружаємо врач. Екон шокол полай нігуна, шамині. Онар шуагомон вече бетнам. Зараз Свамині прийшла в Вріндаван, Шріпад Віді. На її голові корона з клінотів, яка світі ксінжиця. На ренках бранзолетки і те. Оброчки на стопах. Дзвонечки, які видають дзвінк, коли вона йде. Перстянки. Анандин Шимані Говінде. Радарані ей руп теке пух горе жатче. Нема конца пінкності Говінди. Забачив в том форме Радарані. Де шамусто брожангонар теке тумі парама сундарі. Томар шарно канти. সকলকে ঢেকে দিচ্ছে এত তোমার উজ্জ্বল কান্তিমালা Бо он всі модлив, не вім хто, Шріпад чи Кришна, о Радха, кеде я забачу твоє золоте свіцення? То свіцення покрива пінкність всіхого іншого. Амаке ніє чоло, ойкане шева корво. Прошу, дай мені своє ласка і позволь весь то в королевство расы. Позволь мне оздобять тебе, быть ко тебе и забрать тебе на танец расы, убрать на тебе дзвонешки на стопы, бронзолетки и ружные оздобы. То Шріпад модлися, Шріпад модлися. Тут завжди всі граємо на музичних інструментах, завжди тут всі свято якесь, свято в Враджі. О, Радха, дзвінк твоїх дзвоночків на стопах, он... Он завжди цілу ніч всі слухаємо го. Сопона сігуло оттаян корле ей чотто мататай ঢোকে না. Моне хай емон то конодин шунини. Всі цілу ніч Рада і Кришна спацируєм по тих лясах дуже пінкних. Они пьем соки, едзем овоцы. В тех лилах ты лепень гности, мы не можем того зрозуметь. В Враджі спацер то танец. Мовіння – то пісня, то як оспівання. Всі завжди відчуваємо ананди. То вообразьте собі. На ілі то пінкне, як вони, як ці дівчини і направду починаємо співати. Танчити чи співати?
І Шріпад, і для того Шріпада мові, о, умис, завше медитуй на світсенні Радарані, щоб тільки, щоб то світсенні виповнило цей цілий свят. Святого сонця не може порівнятися навіть з кроплем святого Шріматі Радарані. Так мовим шастри. Шріпад свише дзвінь дзвоничків зі стоп Радарані і дзвінь її бранзолеток. І дзвінь її паса. На пасі теж вона має дзвонечки. З вами не йде. Вона як свонь на бжегу Ямуни. Вона спацирує по лясах. По лясу Вриндавани. Вона сама учить своїх колежанок, як танцювати і співати. Да, в тим матеріальним світі ми можемо чомусь навчити, але то все, то та віза, то ніц. А в духовному світі ми достанемо візи, певну візи. Тут можемо зробити сундор пратима Кришнанагарер ঘূর্ণি একটা জায়গা রয়েছে না বললেন ঠিক দেখনি এখানে কেবল রসের সংস্কার тут в тим світі ми можемо зробити статую з глини статую ви що це статуя такі чоловіка з глини, наприклад. І потім мусимо то помалювати, оздобити. Але в духовному світі буде наша головна служба. Для того, щоб навчитися службі, ми мусимо обцівати Радарані і її колежанками. Для того Вішака і Ананга Манджарі по Араті зачинаємо учить нових сакі, кінкорі, Шріматі Радарані. І Радарані теж там знайдується. Вішака і Ананга Манджарі учимо нових кінкорі ружним всьому. Часами Радарані сама учить своїх кінкарі. Рагунат Госвамі Пад мові. Ти візьмеш мені в таємне місце на Говардані і научиш мені грати на війні і співати. Ти повіш мені, прошу, спой мені том пісню, а пізні будеш співати том пісню Говінді. І в тим часі мусиш піти том пісню. Радарані сама пише пісні, пише мелодії. І сама учи тим пісням і мелодіям. І вони на тилі пінь, на Говінді одразу там бігні в то місце. І Радарані вона за Радарані грала на війні і учила своїм кінкарі, і Кришна пришит в то місце. І Радарані одразу свій тваж прикрила. Але Говінда здонжив побачити його. Он пришит так швидко. Тут в матеріальному світі, як йдемо в гості, то мусимо комусь повідати, що йдемо. Може, хтось не готовий прийняти тебе. Радарані, вона завжди
এইভাবে রাধারানী নিজে প্রত্যেকটি বিদ্যা ৬৪টি কলাবিদ্যা উনি নিজে Радарани, она завжди добре вихована. І вона не очікувала, що Говінда прийде без... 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 без устрижения. Без устрижения. Не поведет, що прийде. А? Так, Нік не може робити такі гірланди, як Радарані, нік не може малювати такі образки, як Радарані, нік не може оповідати такі історії, як Радарані, нік не може писати таких версетів, як Радарані. То описує Рупа Госвамі Пад. Тільки вообразьте собі, яке то є королевство. Чолото чітро готі, нортоно водоті, মাধব ইহ রসগান স্বামিনী শ্যামসুন্দরীর সঙ্গে সখীগণ Свамині зараз разом з Ямашсундаром і всіма сакі, вони танчують, спацирують, цілий Вріндаван, Бжек Ямуни, зараз оздоблений з їх слідами їх лотосових ступ. Кого Говардана ми можемо забачити сляди їх лотосових стоп, то королівство їх гір, місце їх лотосових ступ, воно є трансцендентальне. І з таким настрою ми те місце звідзами, що то королівство їх лотосових ступ. То саме сводке місце, оздоблене танцями в Раджа-гопі, які сводки є їх танець, і дзвінь їх дзвоничків на пасах і на стопах. Тен дзвінь, він як нектарний напій, то свято раси. ধরিলা কণ্ঠেতে ত্রিভঙ্গিম নৃত্যরঙ্গ Всі танчом з Кришном Радарані часами в танці видається, що Говінда пада і втеди он чимася за Радарані Поре яве баросер сроти Іди сяк там чимася за за Радарані чи за другом гопі. В тим танцю раси он не може стати спокійні. Пінкнусь свамені. Корона на її голові. Всі її оздоби, бронзолетки, її перстенки, вони все то світі. Стир біжурі, отчен Радарані. Сав сокігон. Радарані – то як вічна блискавиця. Тут хмура дещо появляється і уходить, а блискавиця вона завжди є. Ми не маємо жодного прагнення, тільки бачити лотосові стопи Радарані. Агача
তৃণকে উচ্ছেদ করতে হয় ধান গমের ক্ষেত্রে। তেমনি আমাদের মনোভূমিতে সর্বদা কামনা বাসনা в полю часами начинаем роснуть хвасты, и мы мусим их от них все позбавить. И так мы теж начинаем, в нашем сердце есть материальные прогнения, и мусим мы теж от них все позбавить материальные прогнения. Кеды Прохлада Махарадж, позбудься материальных прагнений Мусимы. Кеды Прохлада Махарадж просил, чтобы в его сердце никогда не росли материальные прагнения. Те, которые пришли до Кришны, они мувим. Них я каждый день бенды пшисюнганы только тобом. Них я завше бенды мук медитовать на твои цехи. Них я завше бенды мук видеть тебе. Завше погрунжаться в том расе. Але то есть не так легко. То бенди потроху приходить. Садака Рагануга Баджана, он ма только одном стежке, нема 10 стежек. Стежка только одна. Может, мы пришли с ружных мест, але место споткания едно и цель мамы един. Teraz możemy zajmować się czymkolwiek, ale spotkaliśmy w jednym miejscu. Jak we Vrindavan, Gopi, Они идут до Кришны с разных сторон, чтобы никто не заметил их. Как квяты шиули, они спадают один по одним. Так Радарани говорит: «Осаки, идь с той стороны, я пойду с той стороны, а ты идь с той стороны». И поздней мы споткаемся разом во Вриндаван. В тот же самый способ на ступню саданы кто-то робит одно, кто-то робит другое, а кто-то иное, але мы не разделяем один одного. Бо в королевстве Бхавы бендемы в одном месте. Нема разных баб. Есть только одна Бхава и один цель. В садане медитуем на лиле. Мусим сконцентрироваться только на той катхе и ни с венцей не мувить. Уже тыли слухались мы ружных лилах. Что мы хотим сейчас услышать? Только раса катха хотим слушать. Слушая том раса лилы, наш ум выйдет до той лилы. Умысл наш выйдет. Шрипад хочет забачить крульовые расы. То есть, что-то легкого, звыкло прагнение забачить Радарани, ей тваж, ей короны, ей оздобы, бразолетки, дзвонечки за стоп. Тен образок притянга моє серце. Нирдхута ратна шучави
রত্নের ছবিকে পরাভূত করেছে। З поводу того, що оздоби Радарані дотикають Махабхави Маї, Радарані, вони самі всі виповняються Махабхави. Садака слышит, як слышит дзвінк їй дзвоничков. Шрима Сундар завжди Вельбі Радарані. Тут все наоборот. Всі служать Говінді і хочуть тільки його. Але в королівстві раси Говінда служить Радарані. Він омиває миє її стопи і витирає її стопи пітамбарем своїм. Своего убрания и ставя ей стопы собі на персь. В цей спосіб он хоче успокоїть своє серце. Його серце так в огню, в воні. Коли я зможу почути Том Ананде? Я дуже, як шише, раде. Я буду вовати тільки тебе, я буду мовити тільки до тебе. В тим світі я ні з ким не буду обцовати, опроч тебе. Для того Бхагавата говорит, что одним из 24 гуру есть Бхагавата говорит, что один из 24 гуру есть Вонш. Для чего? Бо Вонш завше мільче, нігде не мові. যেখানে পাটো খানা খন্দ বিচুলির ভিতরেই হোক, ভুটের ভিতরেই হোক, যেখানে হোক সময় কাটানো নিয়ে এইসব বংশ завжди мешка один сам под землем в тиши. এইসব গুণ দেখে завжди মহর্ষি দত্তাত্রেয় সাপকে গুরু করেছেন। সাপ তো গুরু, চব্বিশ গুরুর ভিতরে завжди вонж уважний, і для того Дататрея Муні назива вонжа єдним з гуру. У єдної кобіти бронзалетки робили дзвінк, коли вона готувала. І втеди вона здецидувалася розбить всі бронзолетки, тільки щоб на кожній ренці залишилося по одній бронзолетці. Ішорір шова. Шакхат сей чорон даршанер шоубагго то амар хобе на, конодин хобе на. Конодин ами Радхарані Срі чорон даршанер шоубагго хой. Але я не буду мець того щастя забачить пінкнуть то Радхарані. О мой усм, умису. Хоча ж ми робимо баджан, медитуємо на лотосові стопи Радарані. О умис, медитуй на то, на те стопи, на то ім'я Радарані. На то свідчення імені Радарані. Шрі Радарані завжди танче тут і вивраджує, завжди спацирує тут. О умису. Завжди медитуй на Радхарані. О умис. Завжди роб баджан лотосових ступ свідченню лотосових ступ Радарані. В тим є моц. Медитуй на том чинтамані. Те, хто оферує поклони
ты Чинтамани Радарани, их прагнення сповняюся. Цурка Вришабану Махараджа, она есть клейнот. Она клейнот Никунджи. Зообач во Вриндаване. Во Вриндаване Раи пришла на танец расы. Пенькне оздобена и обрана. Над ей головом светит ксенжит. Ксенжиц. Ей корона светится, и ей оздобы выдаем звенк. Клейноты на ей короне роби бляск. Шрипад забачил ем короны и тен бляск клейнот. И он слышит, как ей звоночки на стопах робим дзвеньк. И на ей, и звоночки на ей пасе. То есть бардзо сводки дзвеньк. Тен сводки дзвеньк, як нектарный напой. О умысли, медитуй на святцене Шримати Радарани. На этот трансцендентальный дзвеньк имени Радарани. Слухай то имя. Медитуй на ее имя. Слухай Радарани, роб поклоны, молься до Радарани, то есть садхана бхакти. Повтажай ей гаятри мантры. За помощью Радарани достанем мы према бхакти. Иначе не достанем мы том према бхакти. Так Шрипада просит свой умысл вельбить святого Радарани. То есть трансцендентальное святого. Радарани — это богиня Кунджи, кохана Говинды, Вриндаванешвари. О, Радарани, прошу, хронь мне. Я впад в океан. Прошу, задбай о мне. Чтобы та жека не унес во мне. Так Шрипад молился у лотосовых стоп Радарани и оповеда о хвалах тих ступ. Дякі вас, Радарані, ютро споткамося. Що? Стоп, друг. Зачимай.